муві знімає. Так, це ми їдемо за 6 годин в Мортон Біч. Логі Деч, це важливо. Так, це Наталя Скрипник. То, що ти ставала? Да-да. Це ми сидимо в тракі. Це поза траку у нас цього діла йде. По сравнению з дерьмом, що Слава купив. На легко їде машина. Онлайн? Той ніби Sony. Замість того, що пропав. Ох. Хорошо, та тут виглядає на темно. Я бачив на темної шкурі, та тут таке голубеньке. Хорошо виглядає. Thank you.
палатка. Це моя палатка. Все порівнюється в порівнянні. А зараз я Славіну палатку сніму. І почнемо дивитися через 20 років і зрівнювати, в кого палатка була лучша. А тому маленька – це Славіна палатка. А це он до Слава. Слава лазить, що шукає. Такі от трейлери є, передвіжні дома, по яким люди їздять і живуть в. А були б хороші зйомки сьогодні на пірсі. Угу. Значить, do not touch other people's fishing gear. Що це значить? Що не треба наживку тирити в других людей.